Друзі, кожен день депутата, який не пройшов до Верховної Ради, виглядає саме так. Алло, що, пересчитали? Ні, тоді викопуйте всі дитячі площадки, забирайте комп'ютер 6-ї школи і виривайте скам'яйку в парку з моїм іменем. Да, я не пройшов. Короче, Леонидыч, вот ключи, тачка на парковке. Все, на клумбе оставлять нельзя. Валерчик, ты куда? Значит, по-перше, я тебе не Валерчик, Валерий Александрович. А по-друге, я в отличие от тебя пройшов. Ну что ж, дорогие мои подписчики, сейчас пойдем в Раду, я вам покажу, как все происходит. Пойдем. Сама ты не пройденка! Ти диви, яка прокурорша, а? Ви як були мусорами, так і залишилися мусорами. Мусоро! Вадік отміна. Вадік, ми вже це з тобою проходили 100 разів, а? Скільки можна, Вадік, а? Мені ти... важко! Це мені важко, Вадік! 30+ на вулиці, а я в шубі, а? Що в нас залишилося, Вадік, а? Як так можна, Вадік? Всі пройшли. Водитель твій прийшов. Сусід, який продає парфуми на розлив, прийшов. Ти що, не міг перекраситися? А мені зелений колір не йде. Не йде. Подумаєш, тобі помаранчевий тоді йшов, а? А потім синій, а потім ти з косою ходив, а потім ти з вилами бігав, як придурашений. Вадік, ти чо не пішов в зе-команду, а? А для цього треба бути зареєстрованим в Фейсбуці. І що? Що-що? Спочатку Фейсбук, а потім що, Інстаграм? Вадік, ти розумієш, як ми тепер будемо жити, а, Вадік? Ми з тобою не зможемо більше мати дітей, Вадік. А це чого? Бо це соціальна нерівність. Перша дитина від депутата, а інші що, звичайні? Ніщеброди! Вадим Леонидович, здрасте і до свидання. Я йду до іншого депутата. Бачиш, Вадік, навіть покоївка від нас пішла. Ми тепер залишилися без уборки. Ой, як вона прибирала. В машині прибирала, в спальні, в ванні 2 рази. Що? Давай пістолетом. Не дам я тобі пістолет. Давай пістолетом. Вадік, заспокойся, тобі сказала. Сідай. Пам'ятаєш, як все починалось, Вадік? А? Як ти зробив мені пропозиції на Мальдівах, а? Потім мій день народження на Сейшелах, да? Море, сонце, пляж, пам'ятаєш, Вадік? Ти розумієш, що тепер цього всього не буде? Падло, ти розумієш, що все тепер, що того не буде? Ти розумієш, я тебе зараз задушу, ти, Вадік? Ти розумієш, я тебе зараз не знаю, що з тобою зроблю, Вадік, тварина! Боже, діти, слава Богу, хоч у вас все нормально! От за 2 дні можна матір набрати? За 2 дні просто набрати матір. Просто. І позвони і сказати: мамо, що? Кинули трубку, все, я вас почула, мені легше, понімаєте? Я вас почула, мені легше. Я йду по селу, зі мною ніхто не здоровається. Голова села мене просто зве, каже: так, от давай на всі землі назад. А я йому кажу: да хіба мати винувата, що сім'я без депутата? Понімаєте, ви мені 15 років що в місті казали? Мать, не надо. Мать, ти що? Ми же лакшері. Все, ребяточки. Прийшло время, як то кажуть, перший транш приймайте. Вот. Ваня, а ти зараз чия мама? Моя чи Вадіка? Просто я не розумію, як поводитися. Танічка, мама не та, що родила, а та, що консервації привезла, так?
Вот, дедові польські гриби. О, дедові польські гриби, я помню цей яд. Я зараз його з пюрешечкою, ам-ням-ням-ням, і все, пока, суїцид. Ой, привет. Я тебе прошу, Вадік, який суїцид? От депутатам зняли недоторканність, оце самогубство. А це твій... Добрий вечір, прокуратура. Квартира Свінцицьких. Да, да. Пані Свінцицька і пан Свінцицький. Ох ти ж стара. А я Романова. Вот, вот ви то нам і надо, гражданочка Романова. Не крутите руки, сину, ти що? Помнете куску, я вам жизнь помню. Да я же вас понахожу. А ти казала, що я не люблю твою маму. Я на неї ж весь бізнес переписав. Вадік, ти що, тю-тю? Ти просто мою маму погано знаєш, Вадік. Діти, мене випустили під домашній арешт. Тепер я буду жити з вами. Дайте пістолет! Що ви творите? Дайте пістолет! Бонки може тобі дати. Танечка, дякуємо тобі за STEM. Прийми від нашої команди подарочок. Знаєш, квіти б зав'яли, а під одіялом взимку буде 30+. Таня Песик. І 30+, дякуємо. Це моє місто, я тут як вдома. Це мій Житомир, це наш Житомир. Ти приїздить, мені панай.